Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії кандидат політичних наук Андрій Дацюк. Вітаю вас. Добрий вечір. Та професор Інституту журналістики Микита Василенко. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Найближчим часом поговоримо про таке. Депутата Іванісова виключили зі складу фракції «Слуга народу». Росія оголосила в розшук екс-нардепа Мосійчука. Підприємці вимагають скасувати закон про касові апарати. Парламентська фракція «Слуга народу» виключила зі свого складу народного депутата Романа Іванісова, який, за даними ЗМІ, мав судимість за звинуваченням у зґвалтуванні. Про це повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Нагадую, Генеральній прокуратурі заявили, що інформацію про погашену судимість Іванісова є непідтвердженою. Пізніше генпрокурор повідомив, що судимість погашена, однак Іванісов дійсно відбував покарання за зґвалтування. Пане Андрію, чия це була проблема? Це Служба безпеки партії «Слуга народу», що вони не догледіли таке очевидне порушення? Адже якщо б вони мали доступ там, до банального там, реєстру якихось злочинів, тобто могли вони це передбачити, що у них у команді з'явився такий от персонаж, який мав таку судимість за такою непопулярною статтею? А чому Служба безпеки? Це питання було взагалі в підборі складу політичної сили і списку чи кандидатів по мажоритарним округам. Взагалі ця проблема існувала в «Слузі народу». І це питання того, як була організована робота. А коли потрібно було набрати на хвилі популярності Володимира Зеленського, коли стало зрозуміло, що люди готові голосувати лише за бренд, так, за Володимира Зеленського, там «Зе-команда», «Голосуй за Зе», не враховуючи, люди ж не цікавилися досить часто, хто йде навіть по мажоритарному округу. Я не кажу вже про списки, у нас змішана виборча система. Хто йде, наприклад, по мажоритарному округу? Яка людина? Люди проходили, яких ніхто не знав на цьому мажоритарному окрузі. Це питання то, що, зокрема, потрібно було дуже швидко сформувати перелік чи список кандидатів по пропорційній системі і кандидатів по мажоритарним округам. І частенько просто не було часу належним чином перевірити біографію цих людей. Проте вони мали надавати власну біографію. Якщо це не врахували, це не перевірили, то це питання щодо організації, до керівництва партії. А все ж таки, з вашої точки зору, можливо, партія «Слуга народу», вони просто не очікували, що вони отримують перемогу на виборах, тому у них і не було в планах якимось чином підібрати настільки велику команду людей. І ми ж розуміємо, що це там 400 там, депутатів, умовно кажучи, там, прокуратура, міністерство. Тобто там потрібно десь 1000-1500 людей, щоб якось усі ці вакансії взяти. Вибори до Верховної Ради України проходили вже після президентських виборів. І маючи такий карколомний результат Володимира Зеленського, було зрозуміло, що «Слуга народу», політична партія, опиниться в Верховній Раді України. Проте, може, просто у них не вистачило часу підготувати ці кадри? Розумієте, це було просто перекупили, зробили, якби, є така практика, так, купується там партія, перереєстровується, там змінюється і назва. А після того, то якби партія була, по суті, віртуальною. Її не було. Був бренд. Під бренд потрібно було під певний образ підтягнути партію. Її зробили, цю партію. А коли стало зрозуміло, що от вибори, і в нас є шанси перемогти і набрати досить велико, пройти і сформувати навіть однопартійну більшість, то потрібно було якось кимось наповнити ці списки. А ким наповнити? Партійної роботи не велося. Да й не було часу її вести. Не було. Це фактично нова політична сила, яка стартувала під президентські вибори. А потім далі продовження вибори до Верховної Ради України.
І настільки це робилося в авральному режимі, що по деяким округам, наприклад, проходили люди, от я знаю, мажоритарний округ, де людина прийшла, яку перше, що ніхто справді не знав, яка безробітна, освіта загальна середня, не коли запитують, а що робити ситуацію на сході України, як вирішувати, а що там щось не що там щось ненормально, що, а що там відбувається. Ну, ось така ситуація. Тобто люди прийшли, різні люди, знаєте. Зрозуміло. Тобто тут нічого дивного немає. Пане Микита, як ви вважаєте, тобто є якась аналогія? От у нас була приказка, коли ще був Янукович, що в Донецьку хапали якихось людей на вулиці, там бомжів, і робили їх там міністрами, замами міністрів, таке інше. При Порошенку таке ж було в Вінниці, умовно кажуть, що хапали скрізь всіх. Хоч головне, що був з Вінниці, з якого якихось там друг друга. Таке інше. Тобто зараз ми маємо теж таку ситуацію. Таке було. Шановні друзі, я хотів нагадати, що я викладаю в інституті, але я висловлюю свою особисту точку зору як організатора партійно-політичної роботи. А те, що я зараз виступаю на телебаченні, це очевидно тільки тому, що я вмію ще й розмовляти, знаєте. Так от, що я хотів сказати з досвіду партійно-політичної роботи. Перше, партія «Слуга народу» – це не партія. Це об'єднання за інтересами. Це набір випадкових героїв з гей-парадів, з Бладхат. Хто не знає, там де цього чоловіка вчили уму-розуму в в'язниці, коли він зґвалтував жіночку. Його сунули в Бладхату, і там його зробили петушком. Ну, це завжди буває. Я в міліції просто працював, я добре знаю. Тоже по своему жизненному опыту, который не будем акцентировать, тоже представляете себе это дело. По такой статье он проходил. Себто, что я хочу сказать? Набрали випадково лежащих, стоящих, упертых от фотографов до этого. В времена Януковича набирали любовниц, но это традиционно. Шафе водителей, это немножко не традиционно, это оригинально, но набирали при мне водителей. Тобто за відсутності партійно-політичної роботи, але такої роботи бути не могло. Через те, що немає ідеології, і партії і нема, не буде, і ми про неї забудемо, я вас переконую. Ні, вони говорять, лібертаріанська плюс соціалістична така. Ні, ну, розумієте. Це так, це неможливо. Так, це бути немножко беременний, розумієте. Я теж не розумію, як це можна. Притом, це чоловік немножко беременний. Так, і ще й чоловік немножко беременний. Так, ну це ляпнути, аби щось сказати дурне. Надо сказати, що я мітраїст, розумієте, це звучить гордо. От зараз кажу, що я мітраїст, це релігія, яка була розпространена в ранній Римській імперії, епохи розпаду, в ранній Візантії, вона конкурувала з храмами Христа, спасіте. Вот. И она была особенно популярна у римских легионеров. Почему? Потому что митраисты пытались заглянуть в будущее. Но вы понимаете, солдату заглянуть в будущее. Вот я митраист. Не либертарианец. Я поэтому совершенно четко знаю, что будет с лидерами некоторых наших политических движений, псевдополитических движений. Ну, а с партиями это говорить не надо. Тут не надо нам приглашать вам было с учеными степенями, чтобы сказать, что сброд набранный по всей республике через интернет. Так, а понимаете? У нас есть тоді якісь в Украине, в принципе, политические партии, идеологичні, безперечно. Насамперед, це комуністична партія. Подобається. Так її заборонили. Ну, поэтому і заборонили. Дальше. Це безперечно, це партія «Свобода», націоналістична. Її заборонили, так. Дальше. Я колись партію «Свобода», до речі, не забороняли. Не, її не заборонили, я набрали на виборах, там, да. Дуже мало. На жаль, набрали через абсолютно... Була спроба випустити ідеологію в «Батьківщині». Але там я не буду говорити, тому що це мої добрі знайомі працювали. Ну, не вийшло у них, понимаєте? Ідеологічна стаття должна бути написана як маніфест комуністичної партії. Призрак бродить по Європі, призрак комунізму. Буржуа дивиться, ага, це, мабуть, детектив, маніфест, странне названня. Прийшли до кінця. Себто це має бути яскравий зразок публіцистики, плюс публіцистики, белетристики, плюс для цього талант треба мати. Откуда у слух талант? Із хамані буде пана. Ви що, бачите, що вони виступають? Їм запретили виступати.
Потому что оно откроет свой рот и сразу становится всем все понятно. Але все одно, пане Микита, якщо ми подивимось на ідеологічну, з ваших слів, партію «Свобода» і почитаємо їх програму, там вона від комуністичної партії програма не буде дуже сильно відрізнятися. Да, я вам більше скажу, так. Да. Співпадати я 100% з вами согласен. 90% ми коли-то з Мухніком, як це... можливо, то не націоналісти, вони вже, можливо, більше комуністи. Це націонал-соціалісти, ну, називайте речі своїми іменами, ну, страшне слово. Націонал-соціалісти. Я був лідером ВСЛС у Волге, который я продал неизвестно кому, в Союзе левых сил, лидером городской левой, Союза левых сил. Мухник был городской свободы, мы дуже симпатизуем одного. Перешли вот так вот, закрытие программы, я кажу, ну теперь открываем карты, посмеялись. Открыл карты, из 10 пунктов 10 співпадає, потому что у нас социализм, а у них национал-социализм, и все. 10-й пункт – побудова національності. Угу. Ну, яке національне суспільство в Україні, вибачте? Розумієте, коли правлять євреї, українці, росіяни, тут же ми – донецький народ, тут же кримчани кажуть, що вони народ. Ну, націонал-соціалізм, він, колега, підтвердить, міг був побудований в країні, де була етнічна більшість німців. При Адольфі. Ну, тобто, що «Свобода», що комуністична партія, програми одна. Ні, ну як одна? Я ж сказав, 90% співпало, ну хай 85%. Це соціалістична, а це націонал-соціалістична. Що тут погано, я не розумію. Дякую. І я хотів би ще одну ремарочку щодо цього. Я не хочу, ну знаєте, людина погасила судимість, сидів там, справді там стаття була така. За там по сексуальні потреби вони в законний спосіб і не природні, то така вже справа. А інша справа, що питання освіти і професіоналізму. Yeah. Для людей, от ми можемо говорити так, хто когось, наприклад, якби він був професіоналом, і він міг реально працювати, так, то це якось можна було на що закрити очі, людина виправилася, або його виправили, все. Ну, виправний заклад, так, пенітенціарна система, вона ж перевиховує людей, по ідеї, в різний спосіб. А, так от, це риторичне. Риторичне питання, так. Але, вибачте, подивився біографії освіта. Два вищих навчальних заклади не підтвердили, що він отримав у них диплом. Ну, і таких людей в партії, ну, партії, офіційно партії, в цій політичній силі і фракції дуже багато. Ні, там є люди з вищою освітою, там є люди з науковими ступенями. Проте дуже багато людей, які голосують по ключовим питанням, які входять у комітети, котрі не мають жодної вищої освіти. Ну, от просто людина приходить з загальною середньою освітою. Закінчив, дай Боже, 10 класів загальноосвітньої середньої школи. І це депутат Верховної Ради України. Так, у багатьох скликаннях Верховної Ради України були різні водії, були коханки. Проте, щодо коханок, я скажу, вони могли мати вищу освіту. Да, і красиві ж. І вони, друге, гарні. Ні, ну це дуже так, дуже, важливо. Да, сексуальне. Це дуже... Так, а тут я так посмотрел на этот. Зачекайте, важливо, колега, перевірені. Да. Це важливе питання. Да. Тому що, а тут виявилося, що людина не має даних якостей. Тому, вище зазначених якостей. Тому все ж таки прийнято рішення про виключення з фракції. А от, пане Андрію, з вашої точки зору, все ж таки, у нас в Україні є ідеологічні партії? Чи ви погоджуєтеся з паном Микитою? Розумієте, якщо подивитися, «Свобода», так, я погоджуюсь, ідеологічна партія, соціалістична партія була ідеологічною партією. А, чи вони, по ідеї, зараз існують, але там іде боротьба, там той Ілля Кива очолював соціалістів. Ні, ну Кива пішов соціалістів. Так, він пішов, да, ну там така ситуація була, що вони зараз не відіграють якоїсь суттєвої ролі. Народний рух України також. Там щось було, да. Там була. Так, там ідеологія. Коли ми кажемо про батьківщину, то з одного боку, начебто, по ідеї, це партія навіть правонаціональна, а з іншого боку, суцільно, якщо програму почитати, соціалістична. Чому це відбувається? Це Андрій, відбувається. Да, я би такое написав, да. Щоб з пісні кожен умирав. Яка тут пісня? Я що хочу сказати. Так, а в чому проблема?
Проблема в тому, що в Україні є олігархізована економіка і фінансові промислові групи, вони не зацікавлені в існуванні ідеологічних політичних партій. Тому що я свого часу був на засіданнях Народного руху України, не лише лівих, але й правих політичних, ідеологічних. Тому що я був свідком, коли людина, яка була з 1989 року в Народному Русі України, його не обрали делегатом з'їзду, він встав і сказав, чи міг встати і сказати, я не погоджуюся там зближені Народного руху там з Леонідом Даниловичем Кучмою, наприклад, свого часу. Коли це ідеологічна політична сила, її важче використовувати, коли там члени партії з ідеологічних міркувань, там її важче використовувати в власних економічних і політичних цілях. Тому що завтра буде розкол партії, ти її фінансуєш, виділяєш на то мільйони доларів, наприклад, на загальнонаціональні кампанії, а вони беруть і розколюються з ідеологічних міркувань. Ці різні скандали, інші моменти. Тобто цією партією і її членами важко управляти. А коли ми маємо так звані клієнтели, так, партії, які або лідерські партії, або проекти, які створюються під певне завдання, якщо там є члени партії, то або це частенько люди, які просто записалися, їх просто описали, їм байдуже, що там далі буде, щоб зареєструвати в Мін'юсті. Або це люди, які з особистих інтересів вступили в партію. От ви зверніть увагу. Так, ці люди вступають в партію, щоб реалізувати власні інтереси. Щоб, наприклад, пролобіювати свою посаду, чи когось з родичів, там, чи десь на місцевому рівні щось вирішити. І потім ми бачимо, що, наприклад, партія «Удар» зливається з «Солідарністю» тоді, так? Там, Петра Олексійовича Порошенка. Зараз це так звана партія ЄС, так? Тобто потім виходить, що чому? І ніякого бунту на кораблі немає. Ніхто не цікавиться, там сходиться ідеологія «Солідарності» «Удару». Так. Не сходиться ідеологія. Чи була вона взагалі? Тобто вигідно мати не ідеологічні партії, яких легше інструментально використовувати для лобіювання власних інтересів. Можна я репліку? Коротка репліка, йдемо далі. Це моя тема, тому що я ж організатор партійного процесу. Муссоліні був поганенький журналіст, вроді нашого Петлюри, поганенький. І він хорошо знав, що як корабль назовеш, так він попливе. Він назвав свою партію «Фашіо», тобто «Січ непокорних». Ну, це пучок фашин, яким треба бити легіонерів, які відстали, збіжали і так далі. Ну, потім рубати голову. «Фашіо». Але для того, щоб написати маніфест фашистської партії, він наняв поета Марінетті. Хто такий Марінетті? Це Маяковський. Маяковський – це я розказую для молодого покоління і середнього віку. Це був такий поет в Радянському Союзі, дуже відомий модернізм. Так от, він найняв Марінетті, Маяковську. Зараз треба партія військово-патріотична. Чому? Тому що в країні, де йде війна, неодмінно народжується військова партія. І моліть Бога, щоб вона не була фашистського плану. Чому я дуже сумніваюся. Дякую. І йдемо далі до інших тем. В Росії оголосили в розшук народного депутата України 8-го скликання Ігоря Мосійчука у зв'язку із подіями під російським посольством у Києві 2016 році. Про це повідомили у прес-службі слідчого комітету Російської Федерації. Зокрема, там заявили, що мають безперечні докази участі Мосійчука у нападі на російську депустанову. Та додали, що внаслідок дій екс-нардепа на інших осіб був порушений нормальний порядок роботи депостанови, а також нанесені значні матеріальні збитки. У зв'язку з цим Мосійчуку заочно пред'явили звинувачення та заочно оголосили в розшук. Нагадую, у березні 2016 року під стінами посольства Росії в Україні пройшов мітинг на підтримку української льотчиці і народного депутата Надії Савченко, яка на той момент перебувала в російському СІЗО. В ході протесту активісти закидали депостанову яйцями та камінням. Крім того, кілька активістів проникли на територію посольства та пошкодили вхідні двері та камери відеоспостереження. Пане Микита, як ви можете прокоментувати таку новину? Чи не здається вам, що все ж таки Росія послідовно захищає свої інтереси і у міжнародному форматі переслідує тих, хто завдав якої шкоди її дипломатам?
Росія намагається розвиватися як імперія. Ну, це не предмет для одної хвилини розмови. Намагається розвиватися як імперія. Росія підкреслено турбується про свої інтереси. Но з Африки їх вижили, китайці вижили. З Монголії їх вижили, чорти матері, вижили. В Сирии они построили какую-то базу, которую назвали военно-морской, хотя это скорее база по ремонту, ну, условно говоря, «Жигулей». Вот. И там продолжается война, хотя они несколько раз декларировали. Что им остается? Им остается защищать свои интересы в Средиземье, это идеал, ну и в нашем внутреннем Черном море. Когда будут запущены ракеты «Нептун», это не при этом правительстве, не при этом президенте. Эти. А они будут запущены? Я надеюсь, что они будут запущены на той части Украины. На той части Украины, которая останется украинской после всех перипетий, которые нам предстоят. И когда будет запущено их производство, Черное море будет закрыто. Это аксиома. Я не буду рассказывать долго, но те, кто будет иметь корабельные батареи с этими ракетами, будет иметь контроль над Черным морем. Все. Теперь, они сделали послугу Мосійчуку, сделали. Когда бы они хотели его, ну, скажем так, заставити, примусити його замовкнути, то він би вже давно ми віддавали би шану покійному. А так вони зробили, погрозили йому пальчиком. Але я перший раз чую, що проникли на територію посольства. Це, звісно, хамство. Або захоплюйте і починаєте війну. Ну, не хуліганьте ж, не бійте стекла, розумієте, по п'янки. От. Можливо, це була гібридна відповідь. Гібридна війна, ну так. Да. Єврейське казачество восстало, було таке діло. Значить, що Мосійчуку? Слава Мосійчуку, він з худ, по-моєму, одружився і тепер має нові шанси пробитись без, не під синім голубим знаменем, а можливо під своїм власним. Дякую, пане Андрію. Як ви вважаєте, все ж таки така цілеспрямована політика Російської Федерації щодо переслідування українських громадян, я так розумію, не на території України, а у світі. Тобто є у Росії інструменти міжнародної взаємодопомоги якимось чином з правоохоронними органами інших країн. І саме це, мабуть, мається на увазі, коли оголошуються такі підозри. І чому саме зараз її оголосили, а не, наприклад, там, рік тому? Ну, наприклад, росіяни створюють інформаційні приводи, це перший момент. А другий момент, ніхто не збирається там того Мосійчука, реально вони розуміють його саджати, затримувати, тому що поляки вже затримували, там, потім відпускали. Там інше питання. Я б уже зараз запідозрив Ігоря Мосійчука в тому, що він міг би домовитися з Росією, тому що в Україні це елемент все ж таки його піару. Тобто тут можна пишатися, що росіяни, так, тебе оголосили в розшук. Тому це може як? На території України навряд чи найближчим часом, хоча в умовах капітуляції все ж таки це може мати наслідки. Тому що якщо Україна капітулює, то не виключено, що нам доведеться видавати Росії людей, які… Це не перейде, це не передбачається. Що не передбачається? Капітуляція. Капітуляція Мінськими домовленостями не передбачається. Так передбачається далі, ми чекаємо нормандські домовленості наступні, передбачається так званою формулою Путіна-Штайнмайєра. Ця капітуляція цілком передбачається. А в чому капітуляція? А в тому, що… Конкретно, дуже просто. Тому що Україна, зараз українські війська відведені в ряді пунктів від займаних позицій. Які війська з непідконтрольних територій? Зачекайте, які війська з непідконтрольних територій? Інше питання в тому, що якщо ми погодимося створити там автономні утворення, а читайте проект Віктора Медведчука, що там пишеться? Автономний регіон Донбас з власною прокуратурою, судами, з власними органами, ну те, що органи самоврядування, то окремо, але в там проєкті є Рада міністрів, проведенням референдумів, власним парламентом. І це все буде фінансуватися за рахунок України. А чому це не можна назвати розширеною децентралізацією? Розширеною децентралізацією, а тому що це перекреслить ті статті Конституції, які передбачають вступ в Північно-Атлантичний альянс і вступ до Європейського Союзу. Тому що у будь-який момент, якби ми або індивідуальний союзницький договір з Сполученими Штатами Америки, по прикладу Південної Кореї чи Японії,
будь-який момент Російська Федерація відразу там проходить, якщо Україна хоче якийсь цей договір чи крок в напрямі Заходу зробити, то там відразу мітинги протесту, інші моменти. А є в чому капітуляція тоді? А капітуляція в тому, що ми створюємо, легалізуємо в складі території в Україні не підконтрольний фактично Україні регіон, в якому будуть проживати російські громадяни. І читайте пункт 20 воєнної доктрини Російської Федерації, де з метою захисту інтересів громадян Російської Федерації президент Російської Федерації має право використовувати воєнну силу. І тоді буде пряма погроза використання збройної сили або пряме вторгнення на підставі пункту 20 воєнної доктрини Російської Федерації. Те, що ви говорите. А те, що на сьогодні немає у нього прямих юридичних підстав для того, там є окуповані території, які він сам не визнає. Ну, а коли ми вводимо їх в правове поле... Така ж схожа ситуація була в Грузії. За що? І там не було ніяких перепон, щоб дійти до Тбілісі. Чому зараз ви вважаєте, що ці перепони є? За що іде? Зачекайте. Перепони є в тому контексті, що Збройні Сили України там кидали ці каміння в сторону Порошенка, проте... І не лише Порошенка. Збройні сили України початку 2019 року – це не Збройні сили Грузії 2008 року. Це дуже велика різниця. І вони сьогодні боронять незалежність України. А коли ми, вибачте, погоджуємося легалізувати статус автономних утворень, автономного утворення по аналогу з Кримом, то ми, я вважаю, це те, за що і бореться Росія проти України. Це... Все ж таки, так, як ви вважаєте, якщо ми подивимось на нашу протиповітряну оборону, то ми побачимо навіть не українські чи закордонні зразки озброєння, а радянські. Якщо ми подивимось на якусь групу супутників України, то це вже анекдот з цього приводу, хоча у світі, якщо ми говоримо за якусь реальну війну, це супутникова група, це теж ключове питання. Якщо ми подивимось на авіацію, то ви ж знаєте, що у нас авіація теж радянська, у нас жодного літака бойового ми не випустили. Це ключові питання. Якщо ми подивимось на ракетне озброєння, у нас його теж немає. У нас тільки тестують ракети, які можуть потрапити у серійне виробництво. Тобто ракета «Нептун», за яку говорив пан Микита. Як можна говорити за якусь сильну армію, якщо в нас немає ключових компонентів сильної армії? Стоп. Чому Російська Федерація не використала масову бойову авіацію в збройному конфлікті з Україною? Да тому що Російська Федерація на сьогодні позиціонує себе як третя сторона, яка не бере прямої участі в конфлікті. У випадку використання масованої бойової авіації, справді, ми маємо дуже слабко захищене українське небо. Навіть ракетного озброєння. Зачекайте, ракетне озброєння в Україні розроблені оперативно-тактичні ракетні комплекси. Радянські? Які радянські? Ні, не точка У. Українські оперативно-тактичні ракетні комплекси, сучасні оперативно-тактичні ракетні комплекси, в нас розроблені протитанкові ракети, комплекси. Ви ж розумієте, коли прилітає ракета «Іскандер», то протитанковим ракетним комплексом її неможливо збити. Ви розумієте, що якщо прилітає ракета «Іскандер», то Російська Федерація стає пряму стороною конфлікту з усіма наслідками в міжнародному праві. Ні, зачекайте. В цьому випадку Російська Федерація перетворюється на пряму сторону конфлікту. І наслідки, як країна-агресор, вона, вся її зовнішня політика побудована на те, щоб уникнути цього статусу. Так, а яка різниця? У Грузії ще була така ситуація, їх нічого не зупиняло. А що тут має зупинити? Різниця була. Російська Федерація, до речі, в Грузії, вона справді зупинилася, не дійшла до Тбілісі. 40 кілометрів. Там щось з американцями було. Там і американці виступили, це вже було, що американці могли втрутитися напряму в конфлікт. Росія не готова до прямого зіткнення з Сполученими Штатами Америки. Так само Сполучені Штати Америки... Ви вважаєте, що теж буде їх стримувати? Що в нас є ракетні комплекси «Стугна», наприклад. Так? У нас є, от колега згадував ракету «Нептун».
не запущено до серії? Те, що запущено, не запущено, а те, що на сьогодні основний компонент ведення бойових дій на сході України – це сухопутні війська, а в контексті сухопутних військ в Україні там достатньо, то порівняти Збройні Сили України 13-го року і Збройні Сили України 19-го року неможливо. Але ж ви не будете зі мною сперечатися, що якщо у нас не буде протиповітряної оборони, то наші усі сухопутні війська будуть просто вимушені жити у підвалах. Зачекайте. Да, нет, ребята, ви говорите о прямой воєнній агресії Російської Федерації. Ну, я ж хочу вона зрозуміти, можна. Пане Андрію, ви ж казали, буде, що Російська можлива Федерація, така агресія. Дивіться. Я ж, і я хочу прямо зрозуміти, я думаю, нашим глядачам теж було цікаво зрозуміти, правильно. В чому різниця. Така Грузія, агресія, Україна, дивіться, така... є оборона, немає. Добре. Армія в нас є чи немає? Така яка армія у нас є. Така бойова авіація в Україні є. Проте... Радянська. В Російській Федерації також радянська бойова авіація. Переважна це кількість... Да ну, переважна кількість російської бойової авіації – це четверте покоління або 4 з плюсом. Це бойова авіація, розроблена і випущена в Радянському Союзі. Новітні російські бойові літаки, які обмеженими серіями, наприклад, поступають на озброєнні Російської Федерації, це добре, так звані розумію, стоп МІГ-35 і Су-34, Су-35 до Су-37. Це одиничні екземпляри, так само, як і їх танк «Армата», який не запустили до серії. Розумієте, там так само радянська авіація. Більшість російської ядерних озброєнь розроблені на КБ Південному і випущені Південмашем. І питання було продовження обслуговування українськими фахівцями. Дякую. І систем наведення ракет належних в Російській Федерації немає, щоб їх належним чином використати. Дякую. В цій ситуації, коротко, Сполучені Штати Америки, які можуть бути перспективним союзником України, можуть якраз і в випадку розміщення систем протиракетної оборони на території України, систем ПРО, зокрема, їхніх ракетних комплексів, які можуть також працювати як по балістичним, так і по аеродинамічним цілям. Це в випадку союзницького договору з Сполученими Штатами Америки. Вони якраз і можуть цей договір захистити Україну навіть поза вступом в НАТО. Приклад – Південна Корея, Японія і Ізраїль. На дякую, сьогодні цього немає. Позиція зрозуміла. Пане Микита, як ви вважаєте, погоджуєтеся з паном Андрієм щодо армії і можливого сценарію? Я вам хочу сказати по секрету, як бывший комуніст, бывших не буває. Товариш Ленін нарізав хохлам вам, Донецьку і Донбасську республіку, яку там для з одною цілею урезонити цих українських селян, що вічно, якщо їм землю не дати, то ли Каліївщина, то ли Казаччина. Ну, бандит одним словом. А ми їм пустимо робочий клас. На тебе Донбас трудовий, там, значить, зібрали за всі імперії і около імперії Басоту, зробили з нього робочий клас і включили в состав України. Ну, і все ж таки побудували заводи, де вони працювали. Да, вони побудували економіку, это, і Донбас був центр промисловості. Я з вами согласен. Дальше. Те, що вводиться в склад України автоматично штучне утворення на зразок кримської автономії, то ми знаємо, чим закінчилась кримська автономія. Те саме буде з Донецьком і Донецько-Луганським регіоном, який нині підконтрольний. Ніякої, ну не буде там, ребята, міра, там не буде. Там 40 тисяч вооружених експедиційний корпус у них, або як вона називається, дві ударні групіровки. Вот. 40 тисяч вооружених. Газ в 9 разів дешевле, ніж в Києві, в Донецьку. Що-то дороже, що-то дешевле. Та що ні, з ума посходили в Україну, першу по сифілісу і спіду в Європі стремиться. Далі, извините, я закінчу. Вони ж там жодного слова на чоло українського останні 6 років. А їм скажуть, і все. Давайте, з 1 жовтня всі йдуть в українські школи. У нас нет, що значить у вас нет? Москалі. Ми там поставимо українське. Як це ви це уявляєте собі? Дякую, зрозуміло. І йдемо далі до інших тем.
Підприємці вимагають скасування закону про касові апарати і з плакатами захистити ФОП та руки геть від спрощеної системи. Люди сьогодні вийшли під стіни Верховної Ради. До акції долучилися близько сотні підприємців з різних куточків України. Закон про застосування касових апаратів вони називають знищенням спрощеної системи оподаткування та малого бізнесу в цілому та вимагають її скасування. Тобто, пане Андрію, як ви вважаєте, все ж таки, що це закон? Це знищення малого та середнього бізнесу, чи все ж таки спроба залишити лазівки для несплати податків? Введення касових апаратів – це далеко не спроба залишити лазівки для несплати податків. Це якраз спроба зробити так, щоб всі сплачували податки. Проте, коли ми кажемо про малий бізнес, то він має значно менший обіг, так, коштів, аніж там, наприклад, середній бізнес чи великий бізнес. І люди, які працюють, наприклад, на маленьких торгівельних точках, для них, ну, дуже проблематично мати відповідні касові апарати і робити відповідну звітність. Так? Тому для таких людей введена спрощена система оподаткування. Тут в цьому напрямі є інша сторона. З іншого боку, в Україні є інша проблема, що суб'єкти господарювання, там середній і великий бізнес, яких можуть бути мільйонні обороти, вони реєструють фізичних осіб-підприємців, своїх співробітників, і уникають оподаткування, тому що вже розбивається, тобто вони розбивають свій оборот. Інколи це можна побачити в великих інтернет-магазинах, коли можуть до вас кур'єр прийти, і там буде поставка товару фізичної особи-підприємця. Тоді по спрощеній системі оподаткування вони сплачують значно менші податки, якби це обраховувалося в цьому магазині, який веде, насправді торгує даним товаром. Тобто він реєструє 20-30 осіб, фізичних осіб-підприємців, і розбиває власний прибуток. Таким чином може бути уникнення оподаткування. Тому загалом тут з одного боку так, складна ситуація з оподаткуванням і з тим, що малі підприємці, малий бізнес, йому досить важко буде оперувати цими касовими апаратами. А з іншого боку, є питання, що справді середній і великий бізнес уникає оподаткування. І введення цих касових апаратів якраз і спрямоване проти цього. Але мені цікаво, що дуже багато людей, які зараз виступають проти цього, вони голосували за «Слугу народу» і за пана Зеленського на виборах. Я хочу пояснити. Я був малим підприємцем, я пішов з малого підприємництва, заплатив 2000 гривень, буде дешево, аби закрити собі підприємство. Андрій, ви теоретично трошки дивитесь. Правильно. Однозначно теоретично. Використовуються певні лазейки, як то кажуть, для того, щоб там зменшити податки на великих. Але основна стаття податків, розумієте, має бути все-таки великий бізнес. Так. Малий бізнес за часів Кучми розсвів. Я ж пригадую ці величезні веселі черги, там, де ми сплатили податки в цих державних підприємствах. Веселі черги, одне одному допомагали, ми робили, ми відкривали ресторани, ми відкривали автомайстерні, ми відкривали готелі, ми відкривали газети, журнали, і тут прийшов спочатку Ющенко, а потім прийшов господин Янукович, і як апофеоз прийшов наш сладкий дядя. І от тоді прийшов з ним Насіров, і все пішло прахом. А щоб я хотів сказати, для того, щоб мислити і обирати партії, треба бути економічно незалежним. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий день, мене звати Петро, я з Києва. Це я теж сьогодні по передачу по Верховній Раді. Є ще касові апарати, треба ставити і приучати людей, щоб всі вони могли платити податки. Студія, я вас дуже поважаю. Прошедшее питання було. Скажіть, будь ласка, во время Керченської протоки, там же росіяни були, підняли все-таки авіацію, бомбили. Той казав, чому наш Петро Порошенко не підняв свою хоча б авіацію, хоча б вони
щоб пролетіли. Чому? Добре, дякую. В принципі, питання зрозуміло. Пане Микита, як ви можете прокоментувати питання? Ми перезирнули з Андрієм. Кого бомбили росіяни? З грузинами, коли вони там піднімали авіацію, була... Да, тут. А у нас нічого не було, що вони там бомбили. А все ж таки, а прийшов про касові апарати? Ні, ну пан не розбирається. Касові апарати, він не розуміє, що таке касовий апарат, скільки він коштує, скільки да. треба знімати його кожного, в кінці кожного дня показники, скільки це збільшить розходи малого підприємця. Я говорю, от я малий підприємець. У мене були газети скромні і журнали, понимаєте? Я пішов звідти. І пішло зі мною десятки людей, ми ж закривали всі разом. Так, чому? Як вибачте, як ви торгуєте газетами, да, і вам поставити касовий апарат, да. Ну, то ви просто підете з бізнесу, і зараз у нас є дуже велика загроза, що великий капітал просто задушить малий бізнес. Ось цими навіть нововведеннями. Пане Андрію, ми все ж таки будемо оптимістами і подивимося на ситуацію з точки зору, ну, наприклад, ідеї створення держави в смартфоні. Тобто, я от бачив, як в Китаї це відбувається, і там бабуся, яка продає банани, вона сидить вже не з ціною, а з QR-кодом. Тобто, підходять люди, з телефону сфотографували QR-код, гроші потрапили до бабусі на рахунок. От, бабуся навіть готівки немає на руках, щоб там здачі дати. Тобто, можливо, це є геніальний план Зеленського, щоб усі сиділи з QR-кодами на ринку. Ви знаєте, я з вами погоджуюсь, отак, як колега сказав, теоретично суперова ідея. Проте, я сумніваюся, що в наших бабусь, які на ринку десь в області, там, в Житомирській області, торгують пучком якоїсь селери, що в них є такий смартфон і QR-код. Ні, їм навіть смартфон не потрібен, їм QR-код тільки потрібен, щоб їм прямо ці люди гроші не знають, потрапляли що це на рахунок. Таке. Тобто потрібно нововведення в умовах господарювання, в ведення бізнесу, вони повинні відповідати реальним умовам, в яких перебуває країна. Готовністю населення, суб'єктів підприємницької діяльності сприймати ці умови і працювати в цьому напрямі. То давайте таким чином проведемо підготовку, забезпечимо населення відповідними, населення відповідними QR-кодами бабусь, а наше все населення, людей, які ходять смартфонами, які можна використовувати з метою там, сканування там, того ж QR-коду. Тоді таким чином, так, непогана ідея була, проте ми розуміємо, що в наших умовах це навряд чи вийде. До речі, мені дуже подобається вислів «держава в смартфоні», проте були вже заяви, що фінансів не вистачає, щоб запровадити цю систему, так? Але держава в смартфоні, в якому смартфоні? В смартфоні, який випущений в Китаї і з програмним забезпеченням, розробленим корпорацією американською Google? Тобто в такому смартфоні? Ну, ідея просто суперова. Я вже не кажу, тобто це буде українська держава в китайському смартфоні, а з американським програмним забезпеченням. Ну, ось таким чином, правильно? Виходить так. Ну, чи буде якась операційна система українського виробництва? Операційна система, яка буде працювати на китайському смартфоні, який створений під американську операційну систему? Навряд чи це можливо. Так. Бачите, але все ж таки помріяти так не заводить. І питання кібербезпеки. Ми зараз теж приймаємо телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Ми хочемо вам із пива. Значить, не ламайте голову, експерти, дорогі. Мир уже все это продумал, и человечество уже живет в этом измерении. Значить, бабушки, дедушки, которые продают газетки, ну не надо им эти, будем говорить, аппараты. А те, которые находятся в супермаркетах, которые на базарах, оптовики, вот им нужно, будем говорить, нет у них денег. Пусть государство даст программу кредит им на 3 месяца, которые ювелирными изделиями занимаются, они не бедные. И я, как покупатель, буду иметь право получить этот чек, без напоминаний, не товарные чеки на бумажке, написанные слюнями. Дякуємо, питання зрозуміло. Пане Микита, як ви прокоментуєте заяву нашого телеглядача? Ну, шановні друзі, ну давайте починати з самого головного. Повірте професору, вчора писав наукову розвідку, знайшов останні дані за другий квартал.
В Україні охоплено інтернетом 63% населення. Інтернетом. Інтернетом. Да. Ну, що далі говорити? Ну, ну що ви чуш слушаєте? Я от сидів на засіданні в Борисполі, там говорили о новаціях, о тому, що не можна... Надо в этот аэропорт водить то-то-то, надо самолеты, надо понижать цены на топливо. А потом один из бывших регионалов с Пересердя говорит, «Та что вы кажете слугам народу? Что вы мелете?» каже? «Вы ж хотите его продать». И все, понимаете? Они хотят разорить страну, продать и уехать, украсть и уехать. И все. Никакой философии тут нет. Спорить про смартфоны, пучок зелени, чи дешевое срібло, яке треба купувати, особливо підробне срібло. И тоді вам видадут чек, вы заспокоїтесь. Або намалюють. Ну, це все фігня. Ви ж розумієте, що ніхто не дасть на 3 місяці кредит на покупку. Дякую. Дякую. Йдемо далі до інших тем. Фонд соціального страхування поновив виплату лікарняних і декретних. Майже 800 мільйонів гривень профінансовано від початку грудня. Виплати відновилися після рішення уряду про збільшення бюджету фонду. Нагадую, наприкінці листопада фонд соціального страхування припинив виплати лікарняних та декретних, хоча на його рахунках були кошти. У фонді пояснювали це рішення тим, що фонд не мав права виплачувати кошти, поки Кабінет міністрів не ухвалить рішення про збільшення фінансування. Пане Андрій, як ви прокоментуєте, в принципі, таку новину? І як так сталося, що фонд соціального страхування, по суті, я так майже місяць, по суті, не працював? Ну, це реально, ну, це катастрофа у державному масштабі. Як така катастрофа сталася? Ну, така катастрофа, як сталася. Це катастрофа, знаєте, от ми говоримо про фонд соціального страхування. А якщо поглянути на ситуацію в економіці України, так, то без відповідного стратегічного планування і мислення просто важко буде вирішувати дуже багато економічних, а похідне від цього і соціальних питань. Тобто ось ці прорахунки, ми зараз бачимо ось ці наради, де питання там, ціни на газ вирішується так дивним таким способом з президентом. Чомусь прем'єр-міністр з президентом вирішує, хоча це не повноваження президента. Дивимося статтю 102-106 Конституції України. Так само і в цьому контексті. Ось ситуація з фондом страхування – це приклад того, що підходу, загального підходу в управлінні, в державному управлінні. Ось і все. Ну, на сьогодні ж ми бачимо, поновлюють виплати. Ті, що ті нарахування, які були, я думаю, люди мають отримувати, якщо я не помиляюся. Тобто, з одного боку, ми маємо... Знаєте, я б не сказав, що це така велика катастрофа. Я скажу, що це індикатор... Ну, ви просто поставте себе на місці тих людей. Так, я погоджуюся. Тоді зразу буде вам зрозуміло, що це реальна катастрофа. Ні, я не про то кажу. Для людини, так, це дуже великі проблеми. А я кажу про те, що це індикатор можливої економічної катастрофи, яка може охопити всі верстви населення. Ми кажемо про соціальне страхування, так, а проте є інші верстви населення, які зараз можуть їздити на досить дорогих авто, жити у власних таких комфортабельних квартирах. Ну, таких не дуже багато у нас в Україні. Та їх зовсім не багато. Люди добрі. Ну, міста-мільйонники спадає вже числе... Не зростає міста-мільйонники. Дніпро вже не мільйонник. Харків зменшується. Тільки Київ приростає. За рахунок чого? За рахунок грабежу і крадійства в провінціях все зосереджується в Києві. Ну, не дивіться ви на ці машини, більшість з яких, до речі, секонд-хенд. До речі, шановні друзі, ну як тут не бути прихильником теорії змови? Спочатку це Супруніха унічтожила нашу медицину. Тепер цілий місяць не платили роженицям гроші. Так. Розумієте? Ну як тут не говорити? Розумієте? Ми не знаємо, скільки нас. Кажемо, порахуємо по смартфону. 63. Можливо, колега, це... От я подумав тільки, що так. Можливо, це підхід ось цей лібертаріанський.
Да. Я оце думаю, можливо, це лібертаріанський підхід, який Андрій, передбачає дикий захід в економіці. Да, ви ставите на Сполучені Штати, но Трамп же, понимаете, комік Зеленському до нього далеко. Ви ж бачите, що він это. Да пошел ти в задницу, кричить він в прямому ефірі своєму опоненту. Люди добрі, ну, вибачте, це не професорська. Професор цитує товариша Трампа. Понимаете, во-первых. Во-вторых, он открытым плюнул на Украину, это про все пишут. Чего они будут защищать Украину, они обменяли? Я не про то кажу. Я не кажу про то, что кто-то должен защищать Украину или не защищать. Я кажу, если национальные интересы. Я как пример навел. Да. Так, Південна Корея, Япония, да. Израиль на сегодня защищены. Якщо ми можемо побудувати, бути цікавими і бути вигідними союзниками, то чому би і ні? На сьогодні я просто на Сході не бачу союзників України. Я не бачу, що союзником України може бути Російська Федерація, це найбільший ворог України на сьогодні, який хоче знищити Україну. Андрій, ну це природно, завжди це... Китай також. Давайте я не все бачу ж таки цього. Повернемося до теми соціального страхування. Угу. І не вважаєте ви все ж таки, що отакий колапс в фонді соціального страхування – це намагання все ж таки дати зрозуміти українцям, що є приватні фонди соціального страхування, які можуть ліпше справитися з своїми завданнями, аніж держава. Може, це просто переділ ринку цих послуг, а ми просто цього не розуміємо? Розумієте, як версія, я б це не виключав би. Тому що справді дуже багато робиться, начебто ми бачимо помилки, якісь недопрацювання, якісь, можливо, фінансові проблеми не перерахували, там казначейство не перерахувало гроші, там чи щось іще. А насправді інколи відбувається так, що приватні фонди, вони належать тим же фінансово-промисловим групам, які мають власні інтереси в цьому контексті. Тому я б не виключав би цей момент, хоча й не виключав би те, що це прості помилки і збої в тому механізмі державного управління, який, зокрема, одна з функцій відповідає за соціальний захист і соціальні видатки. А якщо так брати ідеологічно, як я вже казав, щоб ми тут оперуємо поняттями лібертаріанство, соціалізм. Так от, лібертаріанство – це протилежна сторона соціалізму. Це так звана дикий капіталізм. Yeah. Це перемагає, знаєте, був Wild West, дикий захід. Тобто, хто перемагає, хто сильніший, те й має все. Хто слабший, хто потребує соціального захисту. Ну що ж. Виживання слабко, там, потопаючого, справа рук самого потопаючого. Це дикий капіталізм кінця 19 століття, коли, в якому були такі прояви, як локаути, страйки робітників, і навіть зіткнення в великих містах, промислових містах лилася кров з урядовими військами. Тобто дикий капіталізм, який дозволяє швидко накопичити капітал. Накопичити великі там, засоби виробництва. Людей. Так, безумовно, за рахунок можливо, і несправедливого розподілу національного багатства, яке в Україні не було присутнє з самого початку, з самих перших днів незалежності України. Тобто, коли політична сила заявляє, що вони лібертаріанці, то не потрібно від політичної сили очікувати соціальних програм і соціальних видатків. Це просто. І те там фонд там, соціального страхування, там, це не те, що поєднано з лібертаріанством. А коли ми бачимо Україну з очікуваннями українців, то ми бачимо чіткі соціалістичні, соціальні запити. І тому політична сила, яка декларує себе як лібертаріанці, вимушена декларувати якісь соціалістичні да, лозунги. Ми немножечко беременні. Так, да, ось таким чином. Пане Микита, як ви вважаєте, це переділ ринку послуг соціального страхування? Ну, все по-перше, так. Да. По-перше, так. Да. Це хто где буде воровати? Це зібралось на нове воровська... Ні, я просто розумію, що раніше бюджет фонду соціального страхування був під 90 мільярдів гривень. Зараз вже близько там 25. Тобто за ці роки, там приблизно там, 5-6 да. років, ці ж кошти кудись зникли. Тобто, ці просто послуги хтось отримує, але, можливо, просто в частному секторі. Давайте зробимо це темою наступної передачі. Сакральність України, розумієте? Революція ще не відбулася. Мені, я закінчую, сподобалось виступ Безсмертного на прямому каналі ворожому, значить. Так от, що він сказав? Розумний дуже чоловік Безсмертний.
Говорить, де не закінчилася ще революція. Це тільки сполохи будущого пожару. Можливо, вона ще не почалася? А? Можливо, вона просто ще не почалася? Є у революції начало, нет у революції кінця. Понимаете, революція – це гільйотина. А хто не хоче гільйотину, подихайте без пенсії, без субсидій і так далі. Але гільйотина – це, вибачте, екзотичний, але необхідний елемент. Коли не будуть покарані крадії з того режиму, то нові крадії будуть відчувати себе прекрасно. А нові крадії при цій владі, вибачайте. Дякую. Пане Андрію, як ви вважаєте, що якщо ми подивимось на фонди соціального страхування приватні, які надають послуги українському населенню, вони зазвичай американські, європейські фонди. Не вважаєте ви все ж таки не випадковим збігом обставин, що саме прем'єр-міністр, міністерство не домовилося з фондом соціального страхування і таким чином вийшов такий колапс, що якраз громадяни України повинні, я так розумію, чисто інтуїтивно дивитися вже у бік закордонних фондів, які і соціальні виплати можуть виплачувати. А можна я продовжу вашу точку, ваше запитання? І тоді в мене виникає питання, на кого працює прем'єр-міністр, якому ми платимо заробітну плату? Це, вибачте, це на кошти платників податків здійснюється оплата заробітної плати прем'єр-міністру України. Якщо це так, то на кого він працює? На зарубіжні транснаціональні корпорації виходить? А тут ми дивимося зацікавлено. Я не знаю, я тільки ставлю питання. Ні, я також ставлю питання. Мені, наприклад, я, маючи, я не професор, там доцент, ну, мені важко, просто, можливо, я не все розумію в цьому житті, в цій політичній системі. А якщо це але так, ви не виключаєте такого. Андрій, проще. Чемодан, вокзал і далі Ізраїль, Англія, Франція. А наш прем'єр вам в Америку. Він там покурить, там, я не знаю, що, приписують йому всякі ізвращення. Я не буду так коментувати. Ну, я це не хочу коментувати. Справа в тому, що ті ж самі транснаціональні корпорації, так, які оперують цими міжнародними там зарубіжним капіталом з фондами, по-перше, да, тут цікавий момент, що чи вони є, це не зовсім похідні, оці приватні фонди зареєстровані в Україні як юридичні особи українські. І не потрібно пов'язувати з якимось великим міжнародним фондом напряму. Цей фонд може припинити своє існування і не нести, а материнська компанія не буде нести жодної так, відповідної це відповідальності. Правда. В нас в законодавстві це не унормовано належним чином. І коли йде така робота, то, безумовно, бізнес будь-який, російський, західний, китайський, він зацікавлений знайти ті можливості, щоб отримати прибуток за рахунок українських громадян. Да без проблем. Та хоч тут, марсіанський. Та хоч марсіан. Тут немає нічого антиукраїнського. Тут just a business. Лише бізнес. І розуміючи це, багатьох більшості розвинених країн світу є обмеження для роботи транснаціональних корпорацій і міжнародних цих структур відповідно до національного законодавства і національних інтересів. Поки в Україні партія «Слуга народу» голосує багато за що, а ці питання, зокрема, не унормовуються, ми маємо таку можливість, щоб заробили не на марсіанах, вибачте, дякую, на українцях. Дякую. Значить, на жаль, час нашого ефіру вичерпано. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були кандидат політичних наук Андрій Дацюк та професор Інституту журналістики Микита Василенко. Дякую за розмову, а з глядачами зустрінемось за коротку паузу.